Мої вітання всім, хто з нами. Час новин на телеканалі «Віта». Повна картина дня за мить. Ситуація з газом загострюється. Дорога додому. Півтисячі нацгвардійців повернулись з передової. Шведи даватимуть уроки децентралізації. Україна готова продовжити переговори з Росією щодо припинення вогню на Донбасі. Про це під час зустрічі з норвезьким прем'єр-міністром заявив Арсеній Яценюк. Він наголосив, зустріч переговірників повинна пройти на нейтральній території і обов'язково в присутності представників Сполучених Штатів та ЄС. Наразі жоден з пунктів мінських домовленостей Білокам'яна не виконала. Її важка військова техніка перебуває на кордоні з Україною. Більше того, Росія продовжує підживлювати терористів на Донбасі і зброєю, і живою силою. Станом на сьогодні бойовики більше 3000 разів обстріляли позиції наших військових, порушуючи умову припинення вогню. Ми ще раз наполягаємо на тому, що Україні потрібен мир. І українська держава, президент і уряд роблять все для того, щоб досягнути мирного вирішення конфлікту на Сході. Мінська угода, яка, до речі, попала в висновки Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, виконується Україною і грубо порушується російською стороною. Базові пункти цієї угоди, а це відновлення контролю над українсько-російським кордоном, зупинка постачання зброї з Російської Федерації на територію України і відклик російської армії і російських терористів з території України не виконуються. А тим часом сьогодні з передової повернулись півтисячі нацгвардійців військової частини 3008. Серед них хлопці, які були в оточенні сепаратистів на сумнозвісних 31-му та 32-му блокпостах. Майже два місяці без води, їжі та теплого одягу, говорять, стримуючи сльози. Як зустрічали солдатів, знає Оксана Святенко. Під ворітьми Вінницької військової частини 3008 – чоловіки в одностроях та заплакані жінки. Віктор Прищак разом з півтисячею нацгвардійців тільки-но повернувся з передової. Під осінньою курткою намагається зігріти кошеня. Каже, Даша для них – бойова сестра і талісман. Вона маленька, не дуже велика, але розумна. Чує добре, коли щось починається, то до неї чуйка, вона ховається. Під нищівним вогнем на легендарних 31-му та 32-му блокпостах нацгвардійці провели майже два місяці. Інколи без води, їжі, боєприпасів. Важкій техніці терористів протистояли з автоматами та мінометами. Боєць на прізвисько Тамада зізнається, вони повернулись із пекла. Відпустили самі сепаратисти. Як по годинниковій стрілці, от на 9 стояли ДНР, на 12 стояли ЛНР. І на три години стояли чечені. Вони підняли свій білий флаг з хрестом, ми підняли свій флаг, ми з ними зустрілися. Вони кажуть, хлопці, уходьте, або на вас будуть направлені гради і мінометна батарея. Так само домовились і про полонених. В одному з боїв Андрія Ліпського контузило, але зміг визволити двох своїх товаришів. Я вів з начальником, з командиром служби безпеки ЛНР, позивний хуліган. Я одразу сказав, що гроші не можна мати на гроші людей, тому що наших солдат будуть ловити як, ну, як кошельки, розумієте? Тому тільки людина на людину. Хлопці не приховують, змогли вижити лише завдяки допомозі волонтерів. Вони привозили на передову теплий одяг та їжу. Тепер гуртом шукатимуть правди в військовій прокуратурі. Для того, щоб наше руководство провело розслідування по їх снабженню, питанню, одежді, обмундируванню і повністю всьому. А поки чоловіки радіють поверненню, п'ють шампанське, але стискають зуби і стримують сльози. Сльози всі були пролиті, скажімо так. Вчора, як засипало нас землею, в окопах засипало землею. Як довго нацгвардійці затримаються в тилу, не знають. Кажуть, то рішення Міноборони. Самі ж готові повернутися на передову, прихопивши з собою пухнасту Дашку. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта».
Ситуація з газом в державі залишається напруженою. Задля економії уряд встановив ліміти споживання блакитного палива та підвищив вартість кубометра. Тож тепер в регіонах всі зусилля на заощадження. Адже Кабмін постановив, спожити мають на 30% менше. Щоправда, в «Нафтогазі» вже констатують, зекономить український споживач чи ні, чергового підвищення вартості блакитного палива не минути. Чому, розбиралась Тетяна Орлова. За останні десятиліття Україна скоротила споживання газу в 1,5 рази, але все ж залишається найбільш енергоємною країною Європи. Цьогоріч до заощадливості вітчизняних споживачів вже не закликають, а вимагають від них тотальної економії. Кабмін на третину зменшив ліміти споживання газу для промисловості та населення і на 10% для бюджетної сфери. Однак їх перебирають, констатують у «Нафтогазі». Чим менше ми візьмемо газ в опалювальний період, тим менше нам потрібно буде купувати в Російській Федерації. Ціна по контракту з Російською Федерацією висока, вища, ніж в Європі, і навіть вища, ніж та ціна, по якій ми закуповуємо сьогодні газ по словацькому реверсу. За добу в державі використовують 112 мільйонів кубометрів газу, переважно на потреби тепловиків і промисловості. Населення ж трохи економить, кажуть у «Нафтогазі». Там певні, якби комунальники відпрацювали схеми подачі тепла, за нинішніх погодних умов споживали б менше. У Вінниці ліміту у 9,5 мільйонів кубометрів на місяць поки не перевищували. Для цього знизили температуру гарячої води до 45 градусів і ввели графіки на теплопостачання. Поки буде тепло, ми будемо в такому економному режимі однозначно працювати. Тут треба розуміти те, що із збільшенням, якщо ми будемо переходити на ліміти, будемо переходити ліміти, які нам встановлені, місту прийдеться платити за надлишки вже по комерційній ціні. Якщо ми, наприклад, використаємо там 10 мільйонів, то вже за 1 мільйон кубів будемо сплачувати по 6 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Це зовсім, якби інші цифри. Населенню в «Нафтогазі» теж радять активніше економити. Порахували, отеплені вікна та стіни дозволяють заощадити до 20% тепла, а перекритий дах – майже половину. А не платити більше, аніж отримали, допомагають лічильники на будинках та у квартирах. Залежить споживання газу також від того, чи встановлені, чи не встановлені лічильники в квартирах та на будинках. Із досвіду 100% можу підтвердити, що будинки одного типу в населеному пункті, де встановлений лічильник, в цілому по опалювальному сезону бере відсотків на 10-12 менше газу, ніж будинок без лічильника. Та навіть за умов тотальної економії ще одного підвищення вартості блакитного палива не уникнути. В «Нафтогазі» прогнозують, з травня за нього будуть платити більше теплопостачальні організації. Відповідно, зросте і вартість їхніх послуг. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Шведи допомагатимуть Україні децентралізовуватись. Уряд скандинавської країни за свої кошти навчатиме українську владу надавати регіонам більше повноважень. В підсумку вони мають стати більш незалежними від Києва, в тому числі і фінансово. Адміністративна реформа є одним з пунктів програми президента Петра Порошенка «Стратегія розвитку 2020». Скандинавський проєкт розрахований на 3 роки. На тренінги, освітні тури і семінари для чиновників передбачають витратити 3,5 мільярди євро. Я думаю, ми багато чого можемо навчитись один в одного. Швеція має традицію місцевого самоврядування і може поділитись неабияким досвідом та корисним прикладом з Україною. Я думаю, у вас є також чого навчитись. Це буде цікава і корисна співпраця у майбутньому. Ну, а ми рухаємось далі. Наступні теми випуску такі. Його згубила жадність. 5 років тюрми за кількасот гривень. Жити далі. Як це роблять родини героїв України? 5 років за експлуатацію дитячої праці. У Літині порушили кримінальну справу проти підрядника, який незаконно використовував неповнолітніх собі на благо. Хлопці тиждень вантажили цеглу та прибирали будівельне сміття. Роботодавець вирішив зекономити, віддячив дітям не сповна. Маленькі зарбічани вирішили захищати свої права у прокуратурі. З подробицями наша Слава Зарубінська. Треба ручку, носиться і на степлення, і на передачі. Треба ще газову ручку, і все.
14-річний Сергій Васильківський щодня порпається біля старенького мопеда. Купив його нещодавно. Тільки-но солідний дядько, який завинив йому гроші, повністю розрахувався. Хлопець каже, влітку разом з друзями вирішили трохи підзаробити. Влаштувалися на будівництво офісного центру. Ми просто йшли, спиталися, чи не треба робочих. Вони сказали, да, треба, і цей підійшли до них. Застольник на день. З 7 ранку до 6 вечора вантажили цеглу, вивозили сміття. Працювали тиждень. Коли ж підійшов час оплати, підрядник дав втричі меншу суму. Не знаю, просто каже, що ми дуже довго прибирали, і що у нього грошей не хватить. Багато там ще один після нас почав робити, він теж йому не заплатив. Сусіди говорять, хлопці з багатодітних родин, роботящі, але надто довірливі. Він послушний, тут не відкажеться, що зробити, наприклад, що треба, Сережа, і він прибіжить, послухай. Про те, що підробляють на будівництві, хлопчики батькам не говорили, зізналися лише, коли їх ошукали. Виборювати справедливість дорослі та діти вирішили спочатку в міліції, потім в прокуратурі. Захист і поновлення прав неповнолітніх і дітей – це пріоритетний напрямок прокуратури. І це щоденна робота, яка моніториться спілкуванням з підприємцями, з органами влади, з населенням. У прокуратурі кажуть, хоч за законом неповнолітні не мають права працювати, втім, якщо є дозвіл батьків, це питання можна узгодити. Будь-яка трудова діяльність повинна оформлюватися відповідно до законодавства. Має бути медичний огляд, чи особа придатна до цього. В даному випадку жодні заходи безпеки для осіб не застосовувалися. Директор школи, де навчаються хлопці, певен, якби знали свої права, їх би не ошукали. Лише завдяки втручанню дорослих правда взяла гору. Я їх на уроках правознавства вчу. Для того, щоб поступити на роботу, вони повинні в першу чергу знати свої права і як їх захистити. Якби не жадібність підрядника, можливо, про цей випадок мало хто б дізнався. Не розрахувавшись з хлопцями по совісті, підприємець змусив і дітей, і дорослих захищатися. І хоч заборговану суму віддав повністю, за незаконне використання праці неповнолітніх кривднику загрожує до 5 років позбавлення волі. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Більше 10 тисяч українців загинуло під час проведення антитерористичної операції. Ще більше нині поранені та скалічені. За час АТО, яка давно переросла у війну, звання Героя України отримали лише 8 чоловіків і лише один за життя. Серед тих, кому звання присвоїли посмертно, і наш земляк – вінничанин Костянтин Могилко. Як сьогодні живе родина загиблого льотчика і чи підтримує її держава, дізнавалась наша Ірина Дідух. І він ввечері 31 травня улетів в АТО. На 6 червня самоліт збили. Ціною власного життя Костянтин Могилко відвів 20-тонний літак від житлового району Слов'янська. Наказав екіпажу катапультуватись, а сам залишився в підбитій терористами машині. За подвиг йому присвоїли звання Героя України посмертно. Я рахую, що всі, хто загинув, і Небесна Сотня, і всі, хто загинув в антитерористичній операції, вони всі герої, тому що вони захищали всіх нас, захищали батьківщину. Будинок батьків завішаний фотографіями Костянтина та його родини. На світлинах очі у подружжя блистять, а нині їх застилають сльози. Мама пригадує, змалечку її син відстоював правду. Коли розпочався Майдан, разом з дружиною носив їжу активістам. Найважче, говорить Любов Петрівна, пояснити 3-річному онукові, що його тато більше не повернеться. Ми йому кажемо, що папа високо літає, а він каже, як папа літає, ти може самоліт збили. Ми кажемо, що він все рівно літає. Дядя послав його в командировку, і він літає, він тебе бачить. Він знає, але все рівно питає, папу чекає. Сьогодні жити без рідної людини вчиться вся родина Костянтина Могилка. Дружина з дітьми залишилась в столиці, в квартирі, про яку з чоловіком тільки мріяли. Одержала дружина допомогу цю 609 тисяч. І допомагає тобі. Для маленького, бо син так і не отримав квартиру. Міністерство оборони в Борисполі дало трьохкімнатну квартиру. Батьки ж героїчного льотчика сьогодні наводять лад у своєму будинку. Сумом розповідають, керівництво області допомогло його утеплити і дало пільгу на комірне. От тільки сина це не поверне. Я був, закінчив училище гражданської авіації, робив трошки в цивільній авіації в мене. Костюм лишився, то він дівав і хотів, щоб його старафували таким. Ну так, привив йому любов до авіації. От його фотографії, він з фуражки він. Костюми, так? Каже, що костюм здоровий, то тільки дали фуражку йому там одіти.
Костянтин Могилко став одним з 8 захисників, які за боротьбу з терористами на сході держави отримали звання Героя України. Щоправда, тільки один з них – за життя. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта». Вінниця стане інвестиційно привабливою. Виконком міської ради затвердив програму, яка сприятиме залученню коштів. Складається вона із 6 розділів, які розроблені у відповідності до стратегії розвитку Вінниці до 2020 року. Положення програми визначають напрямки співпраці міської влади з бізнесом, зокрема, запровадження гіду для інвесторів, це надання консультацій та допомоги на всіх етапах. Від прийняття рішення вкласти гроші у розвиток бізнесу у Вінниці до початку роботи. А також моніторинг під час діяльності на території міста. Інвесторам пропонуватимуть не тільки вільні землі, так званий індустріальний парк, а й об'єкти, які знаходяться у приватній власності та не працюють через банкрутство. Серед них – території колишніх заводів, а також підприємств, яким великі потужності не потрібні. Реалізуючи, ми маємо розуміти, який бізнес туди заходить, яка допомога міської влади необхідна, як швидко їм можна надати цю територію, тобто зробити всі містобудівні документи, щоб підприємець чи той бізнес, який туди заходить, якнайменше часу потратив на всю цю бюрократичну волокіту, на ці всі офіційні оформлення, а швидше започаткував уже сам робочий процес, виробничу діяльність і зрозуміло, що брав людей на роботу і не давав робочі місця. Такий був 322-й день року. Вівторок, до речі, цікавий момент. Саме вівторок вчені вважають найбільш фізично напруженим, аніж важкий понеділок. Соціологи опитали понад 3 тисячі добровільців і з'ясували, що понад 50% учасників дослідження по понеділках не звикли багато працювати. Люди витрачають свій робочий час на все, що завгодно, окрім важливих справ. Адже після вихідних не можуть увійти в робочий ритм. Тож особливо відповідальне і важливе відкладають на вівторок. Емоційний стрес припадає на 11:45. Вчені також довели, що саме у вівторок більшість залишається без обіду, а кожен п'ятий офісний працівник затримується на роботі. Тож, нервовий вівторок позаду. Я дякую, що залишаєтесь з нами. Нагадую, що усі наші матеріали доступні в інтернеті. Адреса зараз перед вами на екрані. А вже завтра, традиційно, о 19:00, ми розповідатиме про головні події нового дня. Нехай середа буде краще за вівторок. До побачення. 19 листопада у Вінниці хмарна погода, вночі та вдень ймовірні дощ зі снігом. На дорогах ожеледиться, вітер східний, 7-12 метрів за секунду. Температура вночі – -2, +3, вдень – 0, +5.